Мої вітання усім телеглядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогоднішній наш співрозмовник – туризмознавець Федір Шандор. Мої вітання. І знову говоримо про туризм, тема, яка, мабуть, не вичерпна на Закарпатті. Існує дуже багато напрямків туризму, які активно розвивають на Закарпатті. Це і гірський туризм, і гастрономічний туризм, і активно дуже розвивається історичний і, зокрема, військовий туризм. Наскільки Закарпаття має потенціал розвивати цей вид туризму? Ну, власне, ми робили уже такий розріз по сучасним різновидам туризму. Близько 400 різновидів розвивається на території Закарпаття. І дійсно, кожного року турист завжди питає, а що у вас іще цікавого є для того, щоб іще раз поїхати в Закарпаття? Тому скільки разів можна відвідувати Париж? Один, два, три, чотири, а далі? Відповідно, так само і до Закарпаття, скільки разів бачити Закарпаття? Тому кожен раз він приїжджає, звичайно, по бальнеологічним питанням, там лікування, рекреація, геотермали, гастрономія, але хочеться іще якісь родзинки. І вже останні 5 років ми дивимося на такий різновид туризму, як мілітарі туризм, який ділиться на кілька позицій. Він в собі має особливості, це історико-культурна спадщина, пов'язана із війнами, які були на території Закарпаття. А друге – це мілітарі туризм у вигляді анімації, це пейнтболи, стрітболи, їздіння на військовій техніці, так, ну і, власне, історико-екскурсійна діяльність, яка відбувається як оглядова зона, фотозона, реконструкція тих чи інших подій, наприклад, там Татуш фестиваль, да, який відбувається в військовій реконструкції певного періоду середньовічного. Зараз по нашій увазі це був період Першої світової війни, над яким ми працюємо в цьому році, у 2020-му, тим більше, що карантин дав можливість більше ходити в експедиції. І почалася ця ідея з 2014 року, 2014 року, коли відзначали 100-річчя з дня початку Першої світової війни. Тому ось цей туризм почав зацікавитись спочатку істориків, людей, які до науки належать, а далі туристи самі зацікавилися місцями бойової слави Першої світової війни. Зокрема, розпочався цікавий проект не так давно. В чому він заключається? Що зараз роботи ведуться, проводяться? На Карпатських перевалах в період 1914-1915 років велися страшні бої. Закарпаття більше постраждало під час Першої світової війни, і закарпатців більше загинуло саме в боях цієї війни великої. Це Міжгірський, Воловецький, Рахівський, Тячівський, Великобрезнянські райони. Загальна кількість людей, які загинули під час зимового стояння, під час боїв Закарпатські перевали, на думку істориків, да, які зараз ведуть облік, близько 1,5 мільйона людей, які замерзли, були убиті на цих перевалах, як з австро-угорської сторони, так і з боку російської армії. Тому розпочалася експедиція, вона зараз триває у Воловецькому районі, де люди ведуть пошуки позначених на картах військових бліндажів, військових поховань, дотів, дзотів, ліній оборонних, так, укріп районів. І вже є дві успішні позиції, які підтверджені на картах, підтверджені в реальній практиці. Знайдено не тільки залишки гільз, там, шрапнелів, але знайдені залишки бліндажів і певні написи на могилах, не згнили, так збереглися. Ця експедиція, яка знайшли ми хорошого спонсора, який нам допоміг здійснити, по-перше, це треба обладнання було, придбати проживання, то паливо, так, мінеральні води «Алекс», допомогли нам безпосередньо почати цю експедицію, і вже є успішні знахідки. Вони є не тільки в теоретичній базі, що повна база архівна, поіменно солдати, диспозиції на картах, точки поховання, так, а як велися листування захоплених солдатів, як з одної сторони, так і з іншої, вони перебували одні в лагерях таких сіл, як Сімер, чи біля Мукачева, чи біля Ужгорода, але і в Харкові, де багато закарпатців було, перебувало військовополоненими. Тому різні, мене знаходили закарпатські карикатури того періоду, листівки і так далі. Це все, звичайно, вимагає певного фінансування. Тому дякуємо нашому меценату. І, власне,
Зараз ведеться безпосередньо практична зона. Хочемо зробити один із бліндажів як показовий. Розчистити його до материка, як він був зроблений, да, і показати, як відбувалися події. Це така інсталяція, де буде видно залишки старої проволоки колючої, де залишки зброї, ну, вже перегнившої, так, але інсталяція для і туристів, і для тих, хто цікавиться історією Першої світової війни. Приблизно скільки часу потрібно для того, щоб турист вже зміг ознайомитися з цим усім, що проводиться? Тому що, наскільки я зрозуміла, зараз поки практичні роботи ведуться. Скільки вони ще будуть тривати? Ну, власне, думаємо, що до кінця цього року, а точніше це жовтень місяць, ми встигнемо зробити презентаційну зону, яка до себе буде як кластером тягнути не тільки туристів, а й істориків-пошуковців, то нам потрібно ще 2 місяці попрацювати, тому що деякі нюанси ми тим паче хочемо уберегти ці місця від чорних шукачів, да, які потім продають на соціальних мережах, продають знахідки. А спочатку все зробити перелік, перевести це в музеям, в практичний момент, передати для їхніх експозицій, а менш цінні речі залишити на місці, це бруствери, да, там, не знаю, гільзи патронів, так, велику таблицю з фотографіями цих боїв, порівняльні фактори, що було, що є, залишити на місці і зробити з цієї зони як місце для відвідування і туристами, і пошукачами, і істориків. В чому складності проведення робіт? Чи існують вони, чи все достатньо легко і просто? Ні, звичайно, багато що знищено. Ну, по-перше, там проводилися сільськогосподарські роботи, багато що заросло лісами, а тоді не було лісів. Багато що вже перерито, на жаль, чорними археологами, які просто після себе знищують, залишають пусте поле. Да? Десь побудовані будинки. Да? Тому, звичайно, ми мусимо це вести все з самого початку. Тим більше, що в радянський час ця війна не цікавила комуністичну владу. Чому? Тому що комуністична влада не брала участь у цій війні. Вона тому і назвала її імперіалістичною. Але 1 500 000 населення, яке було вбито під час цієї війни тільки на цих перевалах, да, звичайно, це не просто статистичний матеріал 1 500 000 чоловік. Це безпосередньо чиїсь долі, це чиїсь діди, прадіди, які полягли тут. Ми зараз нарахували, на даний момент є список солдатів і офіцерів з 19 країн світу, які залишилися в Закарпатті. І ведеться активний пошук і в Міжгірському районі, і в Березнянському, військове кладовище в місті Ужгороді і в Мукачеві, де відомі генерали німецькі, французькі, італійські, турецькі офіцери, да, які побували, 19 країн. Це, я думаю, зацікавить в першу чергу і посольства цих країн, які перебувають на території України. І ми сподіваємося, що кожна країна, після того, як ми опублікуємо ці дані, буде дивитися і просити безпосередньо шукачів, да, доглядати за могилами, доглядати за тими зонами. Тобто це загальна світова історія, бо так сталося, що війна заторкнула увесь світ, недаремно назвалася Перша світова війна. Наскільки цінні ці експонати? Я маю на увазі не лише історичну цінність, тому що, скільки я сьогодні бачила, там знаходили якісь навіть гроші, щось іще, наскільки вони цінні? Ну, не підтверджують чи не підтверджують ті міфи, легенди, які говорилися про цю війну. По-перше, це відкривається нова сторінка. Цінність їх полягає в тому, що підтверджено вид зброї, з якої воювали. Це вже ті, хто цікавиться безпосередньо історією зброї. Другий момент, де сконцентровані були бої. Ми дивимося на топоніміку, листи, на карти того періоду. Далі, ну, по-перше, це пам'ять. Да? Пам'ять для багатьох родин, які знають, загинув солдат такий-то чи офіцер такий-то на тій землі. А конкретно немає. Ми уточнюємо. Зараз іде методика уточнення. Потім для загального, да,
Це місцевості, яка в Оловецькому, чи Березнянському, чи Міжгірському районі, це місце для відвідування. Це як туристичний якор. Крім гор, є ще історія, і безпосередня історія світова. Ми притягуємо туди туристів з тих країн, солдати, яких тут залишилося, на жаль, в закарпатській землі. І цінність в цьому безпосередньо, що тут знаходилася історія і тих країн. Там хорватів, македонців, сербів, угорців, австрійців, німців і так далі. Цінність цих пошуків дізнаємося про геометрію бліндажів, геометрію безпосередньо окопів, особливості ведення боїв. Це для реконструкторів. Це зараз дуже модно, коли тисячі людей приїжджають дивитися на реконструкцію. Сусідні Словаччині і Чехії та Угорщині також проходять реконструкції Першої світової війни. В Закарпатті, на жаль, це не відбувається, хоча це приваблює велику кількість людей. Ну і кінцевий момент, ми встановлюємо там пам'ятні знаки, щоб ця історія не нищилася. Це наша історія. Ці люди, які проводять розкопки, це ентузіасти, волонтери, історики, археологи, хто? Ну, в першу чергу, це професіонали, які вже здійснюють пошуки по території України. Да? У Львівській області, Франківській, де також проходили бої. Приїхали люди із Харківського архіву, історики безпосередньо, які досліджують масу паперову, да, з біографії закарпатських солдатів, які перебували в австро-угорській армії, які знаходилися в таборі у Харкові. В той же час вони досліджують історію солдатів із Дніпра, із Запоріжжя, із Сум, із Чернігова, з Харкова, які загинули тут. То об'єднання цих історій, дослідження особливості, ну, не тільки побуту, а й безпосередньо біографії. Да? Другий момент, що сюди приєдналися і археологи з Ужгородського національного університету, які контролюють процес правильного копання. Да? Ну, приклад дуже простий. Без археолога на таких роботах робити нічого. Тому що можна зняти поверхневий шар, а археологи кажуть, ні-ні, копаємо глубже, там іще щось буде цікаво. Останній штрих – це розкопки в Ужгородському замку, де вже вважалося, що там нема що робити науковцям. І тепер після чудової експедиції, яку очолює Володимир Мойжес і Ігор Прохненко, до речі, вони якраз беруть участь в цих пошуках, було нарито іще дуже много, що навіть цілу експозицію відкрили в Ужгородському краєзнавчому музеї. Тому безпосередньо тут є і історики, і археологи, і науковці-статисти, і бібліографи. Тобто така збірник, ну і, звичайно, туризмознавці. Надзвичайно багато зацікавлених і надзвичайно багато фахівців. Де можна буде побачити ці експонати, які будуть знайдені? Однозначно ми передамо це у кілька краєзнавчих музеїв. Це Іршавський краєзнавчий музей, це Мукачівський краєзнавчий музей, це обласний Ужгородський краєзнавчий музей, де в експозицію «Перша світова війна». Бачимо, що є можливості передати, бо багато є нарито вже цікавих матеріалів, так, вони, їх є кілька одинакові, да, то можемо дозволити передати це. Повністю історики почистять, проведуть облік, визначать особливості, деталі, да, опис цього всього, і буде передано після експедиції, яка є офіційною, да, на баланс цих музеїв. Тим більше, що представники кількох музеїв самі беруть участь у цих розкопках, да, і вже знають особливості. Навіть ви бачили дискусія, з якого, який це вид пістолетів, гвинтівок, да, дискусії, нюанси, да, які з'явилися, в якому році можна вести вже не тільки дискусію, а й історичний діалог. Ну що ж, дякую вам за цікаву розмову, а вам, шановні телеглядачі, за те, що були з нами. Це була програма «Діалоги». Побачимось на цьому ж каналі.